Едите и пейте, бери сребра и вино, вино и тук, вы цените сребро не в хлебе, и труд ваш не в святость. Послушайте меня, и снесьте благая, и насладитесь, во благи душа ваша. Внимайте ушима вашима, и последуйте путем моим. Услышите меня, и живо будет во благи душа ваша. И завещаю вам завет вечен преподобная, Давидова верная, все свидетельства во языцах, дах его князя, и повелителя во языцах. Все языцы и же не ведя хотя призовут тебя, и люди я же не познаша тебя, тебе прибегнут ради Господа Бога твоего и святого Израилева, как прославить тебя. Защите Бога, и некогда вам обрести его призовите, и даже же приближится вам, да оставит нечестивые пути своя, ему сбежат законы и советы своя, и обратиться к Господу Богу вашему, и помилование будете, яко по много оставит грехи ваша, не судьба советы мои, яко же советы ваша, ниже, яко же пути ваша, пути мои, благолит Господь, но яко же стоит небо от земли, так и стоит путь мой, путь путей ваших, и размышления ваши от мысли моя, яко же больше снидет дождь, или снег с небесе, и не возвратится оттуда, дондежу по землю, и родит, и прозябнет, и до семя сеющий мой хлеб снет, так и будет глагол мой, и жаще изыдет из уст моих, и не обратится ко мне тошь, дондежаще скончайся, река восхотек, и поспешу пути моя, и повеление моя, веселье боязыдите, и радости научитесь, горы бой холмы скочат, ждущие вас в радости, и вся древеса сильная восплещут ветви, и место драчия взыдет кипарис, место же крапивы взыдет мерсина, и будет Господь во имя и в знамение вечное, и не оскудеет. Премудрость! Пророчество Исаии на щене. Эй, земли, радуйтесь и веселитесь, живущие в Сионе, яко вознесеся, святый Израиль, посреди Его. Премудрость! Прокимен глаз третий, Господь, просвещение мое и Спаситель мой, кого боюся. Господь, просвещение мое, Спаситель мой, кого боюся, кого боюся. Господь, защититель живота моего, от кого устрашуся. Господь, просвещение мое, Спаситель мой, кого освящение мое, Спаситель мой. Кого боюся, кого боюся. Амон. Коринфянам послание святого апостола, повышение. Братья, не хочу вас не видите, яко же отцы наша, и под облаком выша, и все сквозь море пройдоша, и все Моисея крестишася в облаце и в море, и все тоже брашно духовное ядоша, и все тоже пиво духовное пиша, и пияху во от духовного. Последующо камене, от Марка святого Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Он мем, во время оно приди Иисус
Назарета Галілейського, і крістився от Іоанна в Йордані. Слава тобі, Господи, слава тобі! Віром Господу помолімся! Господи, помилуй! Освящи мир, спаси мир, Господу помолімся! Господи, помилуй! О мире всем, миром благосостояния, Святой Церкви и соединения, всех Господу помолимся! Господи, помилуй! О святе Украмице, святое благоговение, страхом Божиим ходящим, Господу помолимся! Господи, помилуй! О великом Господине, нашим, святейшим патриарце Кирилле, Господинице нашим, блаженнейшем митрополите, Онуфрии, Господине нашим, высокопреосвященнейшем архиепископе Владимире, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, и всем прищи люди, Господу помолимся. Господи, помилуй! О, Украине, стране нашей, властях и воинстве, я Господу помолимся. Господи, помилуй! Святым храме сей, в всяком граде, стране и веры, и живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. Во благотворение воздухов и изобилие плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. Оплавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Уеже, освятитеся водом сим, силою действием, наитим Святаго Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Уеже, снисходите на воды сия, очистительную, пресущественную, Троице действу, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Не задаруватися им благодати, избавление, благословение Иордану, силу и действу, и найтим Святого Духа, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Не же сокрушитеся сатане под ногами нашим, а вскоре, и разоритесь всякому совету, лукавому, движимому, наны Господу помолимся. Господи, помилуй. Якода Господь Бог измет нас, от всякого навета искушения сопротивника, и достоинство делает обещанный благ, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже просим. Же и причащающимся от нея, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Вы избавитесь нам от всяких скорби, не мои нужды, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Доступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, превословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Господь, ты Бог утеня от несущих вое забытие приведи сельской твоей державе, содержишь твар. И твоим промыслом строишь мир, ты о четырех стихий твар сочинивый, четырьмя временно круга лета венчал еси, тебе трепещут у меня все силы, тебе поет солнце, тебе славит луна, тебе присутствуются звезды, тебе слушается свет, тебе трепещут бездны, тебе работает источница, ты простелись небо, яко кожу, ты утвердилась и землю на водах, ты оградилась и море песком, ты код дыхания воздух приял еси. Ангельские лица тебе служат, архангельские лица тебе кланяются. Но очистые херувимы, шестокрылатые серафимы, окрестоящие, облетающие страхом неприступные, славы твоя покрываются. Ты, бо Бог, Сын, неописанный, безначальный, же незлогонный, пришелся на землю. Зрак раба прием, подобие человечьим был. Небо терпелось, и владыка милосердия ради, милости твоя зреть одеяло, мучима рода человеча, но пришелся и спас еси нас. Исповедуем благодать, проповедуем милость, не таим благодеяние, естество нашего рода, освободилось и
дійсно освятилися утробу Рождеством Твоїм. Вся твар воспівайте явшогося, Ти, бо Бог наш, на землі явився, і сій чоловіки пожилися. Ти, Йорданської струї, освятилися, з небеси не спослави свята Твого Духа, і голови там у гніздя сокрушились, і зміїв. Сам, бо чоловіку любче царю, прийди, і нині найтім святого Духа, і святі воду сію. Сам, бо чоловіку любче царю, прийди, і нині найтім святого Духа, і святі воду сію. Сам, бо чоловіку любче царю, прийди, і нині, і найтім святого Духа, і святі воду сію. І даж їй благодаті, збавлення, благословення Ордану, сотворення, тлення, істочнику, священня, дар, гріхов, розрішення, недугов, ісцеління, демону, губительну, сопротивним силам, неприступну, ангельської крепості сповнену, да всі почерпаючі і причащаючі, імеють його ко очищенню душ і тілес, ко ісцеленню страстей, ко освященню домов, і ко всякої пользі ізрядну, ти бо єси Бог наш, і живодою, і духом обновивий, обітшавши гріхом єстіство наше, ти єси Бог наш, водою потопив приної грех, ти єси Бог наш, і же морем свободів от роботи фараонні, Моїсеєм род єврейський, ти бо єси Бог наш, розразив і камінь в пустині, і потікоша води, і потоці наводнішися, і жаждущі люди твоя наситіви, ти єси Бог наш, і же водою, і огнем примінівий, і... Ілію Ізраїля от прелісті Ваалови, самі нині владико освіті воду сію духом твоїм, святим духом, нині і прісно, і во веки віков. Мир всім! І духові твоєму! Ви ваша, Господі, преклоніте! Ты будешь освящение наше, и тебе славу и благодарение, поклонение высылаем за безначальным твоим отцем и пресвятым, благим и животворящим твоим духом, ныне и присно, и во веки веков. Господи,
Святом хрещення Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні воїсно величне свято, тому що Господь, прийнявши хрещення від Іоанна Хрестителя, вийшов на проповідь Царства Божого. Це початок тої місії, заради якої він прийшов на цю землю, народився, заради чого? Щоб дати людям спасіння і вічне життя. Ми сьогодні маємо його вчення, маємо його слова, маємо від нього сьогодні відповіді на всі запитання, які виникають в нашому житті. Ми маємо сьогодні Святе Письмо, з яким ми повинні жити, і центром нашого життя повинно бути сьогодні воно. Сьогодні ми освятили воду, послуживши службу в храмі, і сьогодні вперше, але я впевнений, що це вже буде і в слідуючий рік, і війде в традицію освячення води тут, на цьому озері, яке називається Святе. Ось по переданню, по легендах, які передаються, мені розказували, що тут стояла церква, яка свій час пішла під воду. Чи правда це, чи неправда, свідків цієї історії вже немає, але це є передання. Ось, і ми віримо, що сьогодні, сьогоднішній день, по вірі ваші да буде вам. Багато хто говорили, чи будуть купатися, чи будемо окунатися в цю воду. Я всім казав, по вірі ваші да буде вам. З вірою, з молитвою, з упованням на Господа. І не тільки в сьогоднішній день, але в дні свого життя ми повинні жити, щоб досягнути життя вічного Царства Боже, ще раз всіх вас святом, хай милосердний Господь укріпляє і допомагає вам. Я хочу в сьогоднішній день подякувати отцу Петру, отцу Іоанну, які сьогодні приїхали. Я їх так просив, кажу, приїдьте, підтримайте мене. Тому що перший раз, знаєте, хоч і вже не маленький, але все рівно перше є перше, правда? Якщо перший раз робиш, то завжди воно вперше. Ось, я дякую вам, що ви те приїхали, підтримали. Дякую сьогодні вам, що ви прийшли. Ось, хто прийшов подивитися, хто прийшов побачити, хто прийшов сьогодні покупатися, вперше можливо. Але кожен прийшов сьогодні сюди зі своєю просьбою, зі своєю ціллю. Ось, тому стоїть машина, ми мали освячувати воду на базі, да? Я так казав, але оскільки там ми не підготовили, це перший раз, наслідуючий, я думаю, буде краще. Ось ми зробимо висновки недопрацювання, які в цей раз, наслідуючий раз виправимо. Але сьогодні буде так, буде машина стояти, бус відкритий для жінок, зайдете туди, передягнетеся і підете купатися. Чоловіки будуть передягатися. Ось ми приготовили для всіх вас, не тільки, бо кажуть тих, що купатися, ні, для всіх. Гарячий чай, підійдете на кострі, ось закипіла вже вода, ось візьмете стаканчик, поп'єте чаю, ще і ще поколядуєте, не дивиться, хто як купається і хто скільки раз заходить, а колядувати, ще раз славити Бога. Всім вам, я дякую тим хлопцям, які попрацювали і так, тут, на цьому місці, бо там ми готувалися, а тут на скору руку це все зробили. Ось, організували, значить, приймемо так, як воно сьогодні, на сьогодні. А надальше ваші пропозиції, ваша допомога, і будемо удосконалюватися, щоб було краще. З
Спаси і сохрани всіх вас, Господь. Свято! Сидіть, перебігайтеся, сидіть, чайкаєтеся. Люка! Господи, Христо! Гореча! Ще лучше, чем мокра! Девочки, присоединяйтесь! Кто-то там нет. А, питай его. Я тебя хочу. Оттуда выживет. Правда? Нормально, да? Бесстрашная. Я бы тебе предложила чуть-чуть шоу. Весло, Лиза, дорогая. Да, она тоже понравилась. Да, радуйся, Люда будет тоже шоу. И все. А я тоже докажу. Блін, мене ж на шкоді на трусці. Бодися! Людка, ти шо? Люда, блін, скільки за тобою йде! Ви ж переді мною не бігайте. Чуєте, тепло. Не знаю. Thank you.
Максим,
руку, вони взяли. Сашко! Сашо, куди йдеш по то? Скажи, дядько, ви вечером не будете? Свято у вас. А вот это сяк тихиш. А вот это сяк тихиш. Тера, давай, давай, Тера. Я не буду знать, что мерзнет, что капец. Ты на там, где буду. Ну давай, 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 давай,
Сказала, прийди сюди. Дюся, йди. Дюся, йди. Давай, на дворі холодильчик хоче. Вийди з води, тут холодильник. Я говорю, что все люди не переживают.